Засідання розпочалося з резолюції. Майже дві години суддя Анатолій Савченко коротко зачитував деталі справи, свідчення та позиції сторін. У залі лише сторони у справі та представники ЗМІ. Тож після двогодинного зачитування вирок такий. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 373 КПК України, у разі якщо не доведено, що кримінальне правопорушення вчинене обвинуваченим, ухвалюється виправдальний вирок. З урахуванням наданих обвинуваченням і досліджених судом доказів, суд приходить до висновку, що стороною обвинувачення не надано суду достатніх переконливих доказів вчинення Саєнко кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а тому її необхідно виправдати на підставі пункту 2 частини 1 статті 373 КПК України через недоведеність вчинення нею цього кримінального правопорушення. З вироком незгодна сторона потерпілих, адвокат Дмитро Семеха, каже, буде апеляція. Фактично цей вирок є прецедентом. На сьогоднішній день після цього вироку у жодної особи немає впевненості в тому, що коли станеться ДТП, не дай Боже кожному, коли приїде слідчий, тепер кожна особа не впевнена в діях слідчого, в його кваліфікації, в те, що він добросовісно буде підходити до своїх обов'язків, в те, що він добросовісно відібере всі зразки, які необхідні для подальшого проведення слідчих дій та експериментів. К сожалению, нам не вдалося спасти ні свого ребенка, ні його дедушку, який його любив. Да, я не думала о том, какой будет результаты этого судебного процесса, конечно, скорее всего, неутешительные, судя по тому, как вел себя судья на протяжении всех этих двух лет. Он помогал врать свидетелям, он, используя свою безнаказанность, вибрав такий путь. Прокурор теж підтримує позицію потерпілих, адже і прохали для обвинувачуваної 8 років позбавлення волі. Ми вважаємо, що тими доказами, які були зібрані під час досудового розслідування, повністю доводилася її вина. І в зв'язку з цим ми попросили максимальний розмір покарання, виді 8 років позбавлення волі. Сама Наталія Саєнко вирок не коментує. Її адвокат вважає рішення суду справедливим. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».